На другий день після початку опалювального сезону увімкнули опалення у всіх будинках і закладах бюджетної сфери у Прилуках. Увімкнути опалення усім в один день не вдалося, адже котельні підключали по одній, сказав директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш. Роботу розпочали, вона виконується в місті з спеціалістами «Чернігівгаз». Це не так, як раніше, що вони нас розпломбували, і ми, в принципі, могли одночасно включити всі котельні. Зараз йде, згідно цього знову кодексу, налаштування всіх вузлів обліку, тобто він розпускається газ до вузла обліку, потім йде налаштування, зв'язок із Чернігівгазом, щоб вони бачили, які йдуть споживання природного газу. А далі йде, пломбується весь узіл, перевіряється, щоб не було витіків, і після цього ми починаємо розпалювати котельні. Сьогодні зранку без опалення у Прилуках залишалося 25 багатоповерхівок, сказав Андрій Гавриш. За його словами, першими вмикали котельні, які обслуговують найбільше людей. Ця котельня на вулиці Костянтинівській опалює 58 багатоповерхівок та 2 дитячих садочка. Вона працює із понеділка. Ми вибрали ці котельні там, де є і населення, і бюджетна сфера, щоб ці котельні в першу чергу ми їх включили в список, щоб Чернігівгаз розпломбовував і налаштовував систему обліку газу. В першу чергу, щоб усі дитячі садки і школи були запалені.